Дорогі друзі, ось і завітало до нас свято Великодня. Свято, яке завжди об'єднувало українців. Цьогоріч, на жаль, це свято є не настільки радісним, адже в Україні є війна. І щодня гинуть люди, ворог руйнує наші міста і села, а наші солдати щоденно боронять наш мир. День Великодня – це день великої перемоги. Перемоги добра над злом, світла над темрявою і правди над неправдою. Ісуса Христа звинуватили і розіп'яли. Один день люди кричали «Осанна», а завтра, повіривши в наклепи, в звинувачення, вони кричали «Розіпни». Але правду неможливо зруйнувати. Правда воскресла на третій день. Ісус Христос воскрес на третій день і переміг смерть, і переміг зло, і переміг гріх. Я хочу, щоб ми, об'єднавшись ідеєю Христового Воскресіння, об'єдналися навколо нашої країни. Щоб ми підтримували одне одного у цій нелегкій боротьбі. Віримо в те, що спільними зусиллями, об'єднавшись, ми здобудемо перемогу. І я хочу сьогодні побажати усім нам віри в Господа Бога. Віри в те, що коли ми єдині, ми обов'язково переможемо. Переможемо агресора, переможемо спокуси. І з Божою допомогою будемо радіти тому, що ми живемо в вільній і незалежній Україні. Молімось, щоб Господь Бог дав силу нашим бійцям і щоб перемога прийшла якнайшвидше. Вірмо в Бога і вірмо в перемогу. Слава Україні! Христос воскрес! Воістину воскрес!